Юрій Лоференко наближається до Південнобузького мосту. Споруду перекривають. За кілька хвилин обидві половини мосту розвели. Судно пройшло. «14:30. Інгульський міст поки доступний для транспорту та пішоходів. Біля споруди вже чергують поліцейські. За 10 хвилин автомобіль правоохоронців перекриває рух. Ми забезпечимо громадський порядок та непорушно, щоб наші громадяни не йшли до самого мосту, щоб все було гаразд і, так сказати, не пропускаємо транспорт, щоб теж у нас ніхто не наразився на небезпеку. Всі все розуміють і всім я теж так бачу, що буде кортить подивитися на те, що зараз буде відбуватися. Анна Голікова – жителька Дніпра. Їде у відрядження до Одеси. Через розведення мосту стоїть у заторі 10 хвилин. Ну, поки чекаємо. Інтересно було, як він відкривається. Перший раз такий бачили. А так, ну, звісно, не дуже приємно стояти час і чекати. Надіємося, що це було дуже винуждено. Мости мали розбудити у проміжок з 12 до 13 години. Згодом перенесли на резервний час – з 14:30 до 15:30. Проблем не було, конструкція спрацювала добре, а процес розведення тривав 15 хвилин, говорить головний інженер комунального підприємства експлуатаційно-лінійне управління автодоріг Павло Лаврентів. Ми просто його раніше розвели. Трохи чистили ті місця недоступні, які не можна очистити від бруду без розведення. Тому ми трохи раніше відкрили, щоб зробити свою роботу. 15:05. Корабель проходить під мостом. За 5 хвилин рух на Інгульському мості відновили. Юрій Лоференко став на якір. Деякий час на судні чекали, поки розведуть останній міст на шляху до Миколаївського суднобудівного заводу – понтонний. О 15:30 корабель зайшов до акваторії. Генеральний директор державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» Валерій Калашников розповів кореспондентам Суспільного, що корабель пройшов на плановий доковий ремонт. З серпня 2019 по січень 2020 на ньому вже проводився ремонт механічної частини. Тепер буде здійснено ремонт гвинтрульової групи, донобортної арматури, баласних танків, чистка і фарбування корпусу. Постановка в док планується у п'ятницю. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.